Вакцина для всіх. Скасовувати патенти виробників протиковідних препаратів чи ні? Зараз питання номер один у світі. Розкрити технології виготовлення препаратів, аби швидше побороти пандемію, раніше запропонувала ВООЗ. А Джо Байден підтримав. Погодилися про це поговорити в ЄС, але неохоче. Що не так із пропозицією, з'ясувала Олена Абрамович. Рецепт боротьби з глобальною пандемією має бути доступним для всіх. З таким закликом ще півроку тому до Заходу звернулися Індія та Південно-Африканська Республіка. Підтримали ініціативу тоді ВООЗ і ще майже 60 країн. Та категорично проти виступив тодішній президент США Дональд Трамп. Проте у Джо Байдена інша позиція. Так, я збираюся обговорити це питання. Цей короткий та гучний анонс скасування патентного захисту для вакцин Байден зробив у середу. Перед цим він отримав звернення, яке підписали 170 видатних людей, серед яких були нобелівські лауреати та колишні глави держав і урядів. У ВООЗ зміну позиції США назвали визначним моментом у боротьбі проти COVID-19. Зраділи й у ПАР. Ми хочемо виробляти вакцини на місцевому рівні. Саме тому Південна Африка та Індія запропонували Світовій організації торгівлі відмовитися від патентів, щоб забезпечити виробництво в країнах, що розвиваються. Наступним був Євросоюз. Про готовність підтримати позбавлення виробників авторських прав заявила і президентка Єврокомісії. ЄС теж готовий обговорити будь-які пропозиції щодо ефективного виходу з кризи. І тому ми готові розглянути, як пропозиція США про відмову від захисту інтелектуальної власності щодо вакцин може посприяти в досягненні цієї мети. Водночас президентка Єврокомісії зауважила, що пріоритетним завданням має бути постачання біднішим країнам вакцин уже зараз. Чим, власне, Брюсселі переймається? Євросоюз наразі експортував понад 200 мільйонів доз, вироблених на європейських фабриках, а США та Велика Британія, навпаки, обмежили свій експорт. Та й не всі країни-члени підтримують ідею скасування патентів. Основною проблемою є не патентний захист, а виробничі потужності. І особливо виробництво препаратів з РНК. Це не просто питання отримання патенту та виготовлення вакцини десь на заводі в Німеччині, Індії чи Чилі. Йдеться про передання технології. Захист інтелектуальної власності – надзвичайно важливе джерело інновацій, наголосили в Німеччині. Американська ж преса попередила, країни-конкуренти, як-от Китай та Росія, отримують практично вільний доступ до секретів, які лежать в основі виробництва вакцин. А на розробку цих технологій витрачені мільярди доларів з кишень американських та європейських платників податків. Чи може розкриття технологій виробництва допомогти біднішим країнам, науковці сумніваються? Бо, наприклад, компанія Moderna відмовилась від своїх патентних прав ще в жовтні, проте досі не знайшлося компаній, здатних швидко виготовити аналогічну вакцину та отримати дозвіл на її виробництво. З Брюсселя Олена Абрамович. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».